Поки що у нас не дійшли технології до такого рівня, щоб міська влада могла проєкт, скажімо так, цієї дороги донести до кожного чернівчанина. Багато критиків я побачив, вони взагалі навіть міста плутали, не розуміли, в якому це місці відбувається. Тому все робиться згідно технології. Є технічний нагляд, є комітет мешканців, які там днює і ночує. Повірте, якщо б там щось не відповідало проекту чи схемі чи технології, вони б не дали просто це робити. Робити. Тому це все домисли, дорога робиться в відповідності до проєкту. Що стосується дощової погоди, то асфальт укладався, коли була пасмурна погода, а не дощова. Розпочався дощ, роботи були припинені. Там працювали тільки катки, і дощ був не дуже сильний, технологічно це не порушило і не нанесло шкоди об'єкту. Сьогодні так само, погода пасмурна там працює.